Павло Якійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» з нами на прямому зв'язку. Павле, вітаємо вас. Здравствуйте, слава Україні. Героям слава, дякуємо, що так рано долучилися до нас. Тривожна ніч в Україні. І ви мене, будь ласка, поправте, але мені складається враження, що росіяни змінили трошки тактику. І якщо раніше ракети запускали хвилями, то зараз вони якось ідуть хаотично, в різнобій. Про що це може свідчити? Чи я, може, помиляюсь? Я не думаю, що щонайменше сьогодні якась робота в різнобій була. Десь об 10-11 годині ворог підняв ту 95 з Олені та півночі, і полетіли вони в район пуску ракет там над Каспійським морем. От прилетіли, ну вважайте, 10-та ту 95, це півсотні, ну по 5 ракет на кожного. Півсотні ракет щонайменше. Ще працюють. Точної інформації в мене поки немає. Три носія щонайменше з Чорного моря. Тобто ворог дійсно знову повернувся до звичної своєї тактики, досить насолених нальотів. Дізнаємось про результати пізніше, коли буде офіційна інформація. Втім, ворог готувався довгенько до такої акції, ну, рано чи пізно вона мала відбутись. А ось ця перерва відносна, відносний спокій, розуміємо, що, ну, тут більше про центральний регіон йдеться, тому що пам'ятаємо про, наприклад, трагедію в Запоріжжі і в цілому, якби, нестабільно. Але те, що от такий відтинок часу, не було масованих ракетних обстрілів, як це можна пояснити? Ну, тут може бути ціла низка причин, в тому числі такі фактори, ну, ми дивимося, ушкодження білоруськими партизанами А-50-го літака ДРЛО над Білоруссю. Ці літаки забезпечують проведення ракетних обстрілів. Можна і без них діяти, але вони саме для коригування цього ракетного водогню призначені. Літак вимушений був перелетіти на ремонт у на Азовське море, в Таганрог. Потім аварія Ту-22 в районі Ленінграду приземлився, теж могло зірвати час проведення акції. Це я говорю про, ну, відтягування остаточного на останніми днями причини, чому відбулося. Втім, от досить великий період ще і свідчить про те, що ворогу все важче готувати необхідний комплект ракет, які доводиться або переправляти навіть Середземного моря, або відновлювати на базах, це все складніше. Отже, от такі терміни, такі маємо таку кількість ракет. Поки що дочекаємось ранку, дай Бог, щоб він був добрим. І побачимо результати остаточно. Дай Бог сил нашим ППО і авіації, які зараз бережуть наше небо, тримають його над нами. Просто зараз повідомляють про роботу ППО на Кіровоградщині. І в повітряному просторі України залишаються ще цілі ракети. Це чи може щось інше стверджувати? Не беремося. Чекаємо офіційної інформації від військових. Генштаб, повітряні сили – це ті відомства, які дають нам остаточну інформацію, не пабліки, не соцмережі. Будемо так дійсно за цим стежити. Давайте зараз додамо дещо інформації. Просто я розумію, я постійно сконцентрований на пошуку оновлень щодо і роботи протиповітряної системи української, і так само інформації щодо небезпек. Тому, друзі, постійно, ще раз наголошую, ми працюємо сьогодні в такому режимі, ми постійно самі себе перериваємо і одразу оголошуємо інформацію. Поки що додамо і змінимо в якійсь мірі тему, хоча
в принципі, тема та сама – це оборона України. Давай я додам, що вибухи на Львівщині, і голова Черкаської обласної військової адміністрації повідомляє про загрозу удару, і в області вже застосовують запобіжні відключення електроенергії. Тобто маємо розуміти, що діють на випередження, не чекаючи ударів і аварійних відключень. Ну, це досвід попередніх атак, тут треба це розуміти. Отже, як я обіцяв, інший вектор, скажімо, цієї теми української оборони зараз висвітлимо. Отже, обговорили битву за Бахмут та майбутнє визволення всього Донбасу. Володимир Зеленський з військовими та розвідкою. Про це розповів він у вечірньому зверненні і заявив, що українська влада робить все для того, аби наші тактичні кроки спрацювали на успіх України у битві за всю тимчасово окуповану територію. Послухаємо це. Дуже важливо, що фронт – це не якась лінія на мапі, це люди. Це стійкість, це готовність битися, це опора одне одному, це допомога одне одному. І це допомога всього нашого народу тим, хто зараз в бою. Кожен день на всіх рівнях в Україні має бути корисним для нашої оборони. Отже, це був президент України Володимир Зеленський. Ну і щодо ситуації в Бахмуті, в околицях теж цього міста, ми знаємо, що генерал Сирський сьогодні, даруйте, вже вчора його відвідав так само. Ну, але маємо різні оцінки, різні донесення, наприклад, від Інституту вивчення війни, який різні, насправді, прогнози подавав. Все буде, говорять вони, залежати від озброєння, від кількості українського війська там. Чи можемо ми зараз, от оцінюючи тактично те, що відбувається станом на цю мить в Бахмуті і в його околицях, передбачити, ну, бодай якийсь період найближчий, день, два, можливо, тиждень? Ну, сказати складно, так. Тут навіть передбачати дуже важко. Ворог намагається прорвати нашу оборону майже на всій лінії оборони, починаючи від на півночі від Кремінної, Кремінна, Лиман, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка до самого низу, до Вугледара включно. А, ну, Бахмут дійсно вбачається найбільш складною досі точкою. Хоча на інших ділянках теж ситуація досить складна. Наші б'ються жорстко. Ворога переважно зупиняють на напрямках його наступу. Інколи намагаються здійснювати контрнаступальні дії, щоб відігнати його з найбільш таких небезпечних позицій. В Бахмуті так ситуація важка. Ну, по-перше, ну, певно, на півдні некрасива там ситуація з Закліщівкою відбувається, очевидно. Там ворог намагається просуватись і просунувся, якщо я не помиляюсь, то навіть до тих позицій, які по висотам були в районі в бік Часового Яру. І це була зручна позиція, яку наші військові тримали довго, місяця вже три, відбиваючи всі спроби противника в тому напрямку. Ну і це знову нагадує про небезпеку для нашої дороги життя. Бахмут-Константинівка, вона може бути під вогнем впливом, ну, а можливі і прориви в обороні противника до неї. Хоча вчора чи ввечері, здається, наші військові повідомляли про відновлення підірваного, знищеного ворогом моста на цій ділянці. Це плюс для наших оборонців. На півночі від міста теж ситуація стабільно важка. От там противник намагається вклинитись в нашу оборону, і там така дилема і двояка ситуація. Наші сконцентровані на обороні по периметру цієї підкови, створеної противником. Втім, ворог може і вдарити на північ
в бік Слов'янська, намагаючись прорвати нашу оборону в більш слабкому напрямку. Сподіваюся, цього не відбудеться. Ну, точніше, не відбудеться, а в нашому військовому вдасться запобігти такому сценарію. Не дарма туди генерал Сирський приїздив. Зазвичай це свідчить про те, що здійснюється оцінка обстановки не просто на тактичному рівні, а на рівні стратегічному небезпеки для оборони країни. Правильно я розумію, що вони намагаються зімкнути кільце, взяти українські сили в оточення. Що це їм дасть? Ну, це очевидно по карті, якщо дивитись, то так, там уже не півкільце, а така підкова. І противник з одного боку, не змігши витіснити наших військових фронтальними ударами зі сходу, витіснити з Бахмуту, власне, зупинившись на рубежі річки Бахмутки, а водна перешкода – це серйозна така підспор'я в обороні, намагається взяти це угруповання в Кліщі. І там, ну, у нас досить багато там військ, і це був би нехороший прецедент. Ну, і це найбільш очевидний характер там бойових дій, тому саме до такого розвитку подій ймовірного. Наші військові готуються, нам заважають противнику зімкнути кольце наступу. Втім, з іншого боку, ну, якщо дивитись стратегічно, основна мета противника не стільки ж оточення нашого угруповання Бахмутського, скільки прорив оборони, що він намагається робити і намагався і продовжує намагатись і в Вугледарі, і, можливо, це допоміжний, можливо, основний напрямок удара і в районі Авдіївки, і на півночі в районі Кремінної. Цілком можлива спроба розвитку успіху і прориву нашої оборони в напрямку на Слов'янськ з цих от щупальців цієї от цього угруповання ворожого, яке проникло в наші лінії оборони. Про підтримку поговоримо і політичну, і військову теж за кордону. Отже, Польща готова передати Україні всі свої робочі винищувачі МіГ-29, які стоять на озброєнні. Власне, повітряні сили Польщі мають такі на балансі. Про це заявив президент Анджей Дуда і зазначив, ЗСУ зможуть їх використовувати, бо мають пілотів, які вміють керувати цими літаками. Ба більше, переконаний Дуда, у майбутньому Україні необхідно буде поставити і F-16. Ну, давайте, напевно, з другої частини почнемо, бо це найважливіше для нас. Розуміємо, що оцінка Джо Байдена, вона була однозначною, тому що там була така розмова з журналістом, і під час цієї короткої розмови Джо Байден сказав, ні, це питання не стоїть на порядку денному. Ну, а Анджей Дуда своєю чергою говорить, що рано чи пізно F-16 з'являться в Україні. Ну, тут можна по-різному оцінювати ось цю перспективу. Це може бути після закінчення війни, або це може бути, фігурально висловлюючись, завтра. Ну, я в лапки беру. От про що свідчить така заява? Ну, я думаю, тут саме от про двозначність мова йде, про те, що президент Сполучених Штатів говорить, що Штати не готові передавати в найближчій перспективі літаки. Але українська дипломатія, українські політики, військові здійснюють шалений тиск на партнерів для того, щоб прискорити передачу нам техніки. Ну і, власне кажучи, от польські, словацькі міги, які можуть надійти найближчим часом нашим військовим на озброєння, це такий поки що компромісний варіант. Між негайно передайте F-16 і Торнадо чи Тандерболти, штурмовики, швидше. Поки що партнери наші
вагаються, не готові передати, але процес дуже йде дуже інтенсивно. Ще раз, наші політики і дипломати здійснюють шалений тиск. Я б тут такий момент нагадав, що буквально на днях пару льотчиків наших полетіло в Штати для, як каже американська сторона, для тестування здібності українських льотчиків керувати літаками. Що цікаво, що вони летять на базу Національної гвардії, повітряних сил Національної гвардії, а це такий специфічний вид збройних сил, допоміжний, який має менші спроможності фінансові, і тому значно більше займається підготовкою особового складу, адаптацією техніки до можливих бойових дій. Отже, ця поїздка може свідчити не тільки про те, що от колись нам американці розглядають передачу своєї техніки, а і про те, що американці дивляться варіанти застосування американської зброї під радянські літаки, пострадянські літаки. Тобто цілком можливо після цієї поїздки, через певний незначний відносний час, ми отримаємо ті чи інші керовані ракети, які можна буде застосувати якимось чином до наших літаків, тих вже, що ми маємо на озброєнні. Ну, як вже застосовують харми, наприклад, радіолокаційні ракети. І така лінійка засобів буде розширюватись, і спроможності наші будуть зростати. Там же ж не тільки харми, там щось ще загадкове влучає в Маріуполь, куди ми не можемо діставати наявною зброєю. Очевидно, кулібіни вже постаралися такі. Так і да. Ну, до речі, напевно, вже останнє буде питання, але все ж таки, якщо ми говоримо про комунікацію і дипломатичну, але теж і на рівні такому дипломатично-військовому, просто ще одна важлива напередодні зустріч відбулася, це місто Стокгольм, і там відбулося засідання міністрів оборони країн Європейського Союзу. Так само там був генеральний секретар НАТО на цій зустрічі, але і український міністр оборони Олексій Резніков. Він сказав про те, що фактично дві речі зараз є ключовими в питанні підтримки для України. Перше – це засоби, які допоможуть нам закрити наше небо, захистити, ну, тобто, засоби протиповітряної оборони. І друге – це зброя для контрнаступальних дій, для української контрофензиви. Ось така апеляція і, скажімо, наголошення на двох речах. Який воно дасть результат і за який час? Я додав би до цього ще боєприпаси. Боєприпаси, ще раз боєприпаси. Наскільки я знаю, наші військові, міністр оборони просили наших партнерів про мільйонні поставки артилерійських боєприпасів, стрілецьких боєприпасів в мільйонах одиниць. Ну, там приблизно мова йде включно від 250 тисяч на місяць. От. Саме така кількість, що найменше потрібна для проведення ефективної, більш-менш ефективної контрнаступальної операції. Боєприпаси. Потім йде вже збільшення цієї не лавини, поки що струмка техніки, яка надходить, починаючи від танків і закінчуючи літаками. Почули. Дякуємо вам за включення. Павло Лакійчук, нагадаю, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» з нами щойно на прямому відеозв'язку.